Документальна виставка, складена з двох розділів, вміщує 57 різноманітних фото та текстових документів. Вони відтворюють хронологію переважно військових подій вересня 43-го, жовтня 44-го років на Полтавщині. Це світлини зруйнованих міст і сіл, похідні марші окремих підрозділів частин Червоної армії, схеми форсування Дніпра, плакати та листівки, накази про мобілізацію молоді, портрети визначних діячів партизанського руху та командирів УПА. Практично весь урожай 43-го, 44-го та й 45-го років ішов на потреби оборони. По-друге, територія нашої області була перетворена у так звану прифронтову зону. Тут містилися два десятки евакогоспіталів, де перебувало, ну, за нашими підрахунками, десь 11-12 тисяч поранених бійців. По-друге, з нашої області йшли постійні мобілізації юнаків і навіть і дівчат на різні оборонні споруди, на роботу промисловості. Є на виставці документи, що свідчать про злочинні дії радянського режиму на звільнених територіях, масову депортацію кримських татар та інших народів Криму, хід операції «Вісла». Організатори виставки говорять, що намагалися відійти від стереотипів, показавши як мужність та героїзм військових та цивільного населення, так і трагізм ситуації, коли у 44-му році Україна не стала вільною. Із вигнанням нацистських окупантів країна не отримала волю, а тільки опинилася під іншим пануванням, результатом якого стали масові репресії та депортації. СРСР ставив за мету не визволення українського народу, а повернення його до складу Радянської імперії. Сергій Блаватський, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».